Такого швидкого повернення херсонського реанімобіля із зони АТО не чекав ніхто. Відправлений на війну для порятунку наших бійців, автомобіль менш ніж за два тижні виснажливої роботи вийшов з ладу. Зараз екіпаж медиків, влада та громадськість намагаються якомога швидше відремонтувати і знову відправити його на схід. Проте не приховують, що зробити це буде вкрай складно, адже техніка іноземного виробництва. Ми, в свою чергу, звернулися до нашим заграничним друзям з просьбою допомоги. Если они откликнутся, это будет замечательно. Если нет, значит, мы должны сами своими силами делать эту работу. Поэтому вопрос один – ремонт, и вопрос номер два – еще автомобили. То есть я думаю, что нам как-то надо вместе включиться в эту работу і вмісті помочь нашій країні. Реанімобіль був подарований Херсонщині колективом програми «Хоробрі серця» каналу 1+1 у пам'ять про загиблого під Іловайськом бійця батальйону «Херсон» лікаря-хірурга Владислава Ковальова. Реанімобіль з екіпажем медики відправили на Донбас для допомоги пораненим військовим. Чому ж зламалася машина та чи можливо її відремонтувати без іноземної допомоги, яку доведеться чекати протягом тривалого часу? В зоні АТО відсутствує нормальна інфраструктура дорожня, як ви розумієте. Вот. Поэтому, перевозя раненых или передвигаясь по переднему краю, там, где довольно часто идут обстрелы, минометные и артиллерийские, приходится скорость, соответственно, увеличивать. Нет возможности, знаете, как объезжать. Тут главная задача, кроме автомобиля, сберечь жизни не только пациента, который у тебя в машине находится, но и своего коллектива. Понимаете? Поэтому приоритет один. То есть машина отходит на второй план. То, что можно, мы уже восстановили. В машине, вот как бы все уже готово, есть вопросы только по коробке, вот, она автоматическая. Нужна бывшая в употреблении машина, реанимобиль, но в хорошем, исправном техническом состоянии, распространенной марки европейской, на которой доступны запчасти. Можно, это может быть Volkswagen, на базе Volkswagen, на базе Renault, на базе Mercedes, спринтера. То есть сейчас очень большая масса этих машин поступает нерастаможенных для участия в зоне АТО. За допомогою було вирішено звернутись і до усіх небайдужих громадян, які можуть хоча б чимось допомогти. Можливо, в кого виникнуть якісь міркування, проект, як це можна все-таки цей автомобіль швидше поставити технічно на ноги. Ми будемо раді кожній пораді. Хоча херсонський реанімобіль відпрацював у зоні АТО недовго, проте робота його екіпажу була дуже плідною. Дзвонив головний врач Артемовської лікарні, благодарив, сказав, що такої слаженої команди, як от команда з Херсона, у них ще не було. Спасли дуже багато ранених, всіх, слава Богу, довезли, дуже багато тяжелих ранених. От, участвували в обміні ранених воєнопленних. В общем, сделали огромную большую работу. Экипаж готов снова ехать. Есть новые люди, которые готовы ехать и работать на волонтерских началах. Тетяна Назаренко, Вячеслав Гай, телеканал Херсон Плюс.